Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Останні події будемо аналізувати разом із народним депутатом, представником фракції «Блоку Петра Порошенка» Михайлом Довбенком. Пане Михайле, я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Ну, сьогодні найголовнішим питанням залишається ситуація із Корбаном правою рукою Коломойського. Всі політики коментують, власне, різні є заяви, що це і політична розправа, і політична підстава, і підстава президента. Власне, який ваш коментар з цього приводу? Адже реакція ваших колег із блоку Петра Порошенка також залишається неоднозначною. Ваш колега Батенко навіть наголосив на тому, що він готовий вийти із фракції. Так, є такі речі. Є на коментарі лідера нашої фракції Юрія Луценка і багатьох інших. Я думаю, що тут є бажання прикритися політикою. Чому я так говорю? Взагалі-то в політико-бізнесовому середовищі вже багато часу ходять різні слухи. Займався сьогоднішній фігурант справи вимаганням чи не займався. Значить, створювали різні фонди, куди качали гроші і потім викуповували рейндж-ровери і так далі. Теж слухи ходять. Чи викрадали людей? Теж слухи є. Як на мене, я би, оскільки він сьогодні ще є до того і лідером політичної партії, я б на його місці сам би був ініціював розслідування і таким чином міг би давно вже зняти питання. Якщо є серйозні звинувачення і обґрунтовані, то треба нести покарання. Якщо нема, то хай би добивався до того, що цього нема. А власне, ви кажете, є бажання, лише залишається бажання прикритися політикою. Чому це сталося після проведення першого туру виборів загалом в цей період? Це могло бути і раніше? Ну, він же ж був кандидатом, балотувався до Верховної Ради. Ну, для чого людині створювати додаткові іміджеві якісь посили? Я думаю, що, може, і правильно зробили. Слідство йшло, слідство набиралося аргументів, фактів, доказів. Після цього почалися місцеві вибори. Партія теж його взяла участь в місцевих виборах. Я думаю, можливо, що і теж дали шанс всім на рівних умовах взяти участь в цих виборах. Вибори завершилися. Нема з його боку бажання самому прийти добиватися правди. Ну, тоді взялися, я думаю, слідчі органи. Президент Петро Порошенко наголошує на тому, що розслідування має бути прозорим. На вашу думку, чи вдасться уникнути все-таки політичної складової? Я думаю, що в нас вдасться. І я поясню чому. Сьогодні наше суспільство досить широко поінформоване, досить глибоко знає першопричини і так далі. Я думаю, сьогодні наша багатопартійність, сьогодні наша демократична обстановка в країні, вона не дасть можливість закрутити, заволокітити, щось сховати, щось не доказати. Я думаю, що сьогоднішня обстановка, навпаки, буде вимагати, щоб слідчі органи максимально прозоро і максимально постійно інформували, наскільки це можна в рамках слідства, те, що відбувається з підсудним і те, що робилося ним і його колегами по організованому. Чи є у вас певна інформація? Тимошенко Юлія наполягає на тому, щоб у вівторок заслухати генпрокурора у парламенті? Я чув цей посил, але у нас час від часу виникають в парламенті бажання викликати прокурора, викликати міністра внутрішніх справ, інших очільників, слідчих і правоохоронних органів. Я думаю, що це не нове. Напевно, швидше всього треба було б теж дати інформацію. Тим паче, що президент анонсував, що буде постійно проводитися робота на те, щоб виявляти корупціонерів, злочинців, не тільки від провладних, але і від опозиційних і інших сил, з тим, щоб вони несли покарання. Я думаю, що це потрібно. Президент говорить, власне, що на Корбані ніхто зупинятися не буде. Тобто це означає, що хто наступний? Я думаю, що Генпрокуратура і Генпрокурор теж колись нам анонсував, що в нього є бажання, в тому числі і по народних депутатах, прийти в Верховну Раду, просити підтримки, щоб дати згоду на притягнення до кримінальної відповідальності. Тому я б не хотів загадувати, тим паче, що я ж не дотичний до Генеральної прокуратури, тому не хочу загадувати. Пане Михайло, але дивіться, скільки таких гучних було затримань, і в стінах Верховної Ради згадаємо представника Ігоря Мосійчука, представника радикальної партії Олега Ляшка. Того ж самого триває слідство над Кернесом, і ми бачимо, що, в принципі, закінчення ніякого немає. Пані Наталі, я хочу сказати, що взагалі-то розслідування економічних злочинів, фінансових, банківських, це дуже нелегка справа, це дуже тривала справа. Фінансові, банківські, економічні експертизи займають багато часу, перше. А друге,
В нас в Україні корупційні схеми настільки витончені, настільки це робиться через третє, четверте, п'яте коліно друзів, родичів і так далі, що, звичайно, нелегко добратися до першого джерела, звідки викрадали, хто, скільки, куди і як перераховував. Тому, звичайно, на це відходить час. Але я думаю, що ми вже досить близькі до того, щоб уже найближчим часом, ми знаємо, що кілька справ є навіть і в суді, і я думаю, що ми почуємо багато цікавих деталей. Загалом, на вашу думку, ця політична напруга нині в суспільстві стосовно ситуації навколо Кернеса, якими можуть бути, власне, події в парламенті з цим пов'язані? Яку роботу очікувати? Чи вдасться все ж таки уникнути політичної складової протягом цього пленарного тижня? Напруження, я би сказав, в якійсь мірі прогнозоване. Ми бачимо очікування людей в суспільстві на те, щоб не тільки говорити про боротьбу з корупцією, але і реально боротися. Ми говоримо про те, що люди хочуть з тим, щоб після того, як відбулася революція на Майдані, щоб нарешті почали притягувати до відповідальності. З іншого боку, ми маємо принципову позицію очільників нашої країни, які підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом, що ми маємо рухатися європейською дорогою, європейськими мірками, європейськими заходами. А відповідно, ми маємо абсолютно доводити все спочатку, перш ніж давати звинувачувати людину чи вести її до суду. Ось чому ця напруга виникає від того, що є ця суперечність. Але я думаю, що ми пройдемо її. Тут нікуди ми не дінемося. Часу вже підійшло достатньо, щоб ми побачили перші реальні звинувачувальні справи, обґрунтовані справи. Ну, от ви згадали про Мосійчука, ми бачимо реальне відео, ви бачили, яка була реакція залу в парламенті, наскільки зал згуртувався в єдиному пориві. В парламенті теж є величезна нетерпимість до того, що звинувачують всіх і вся. Звичайно, це не так, але якщо немає реальних справ, реальних кроків, реальних звинувачень, то це тінь паде на всіх. Парламент теж цього не хоче. Тому, коли є факти, давайте факти в залі, ми будемо завжди підтримувати слідчі органи, ми будемо завжди правоохоронні органи підтримувати з тим, щоб викорінювати це зло. Тому що це ганьба не тільки на парламенті, це ганьба на всьому нашому українському народу, бо так по світу повелось вже, ви бачите. Загалом, на вашу думку, протягом цього тижня чи вдасться мати якусь узгоджену позицію, принаймні по коаліції, з прийняття ухвалення тих чи інших законопроєктів? Чи все ж таки очікувати скандалу? Я думаю, що якщо подивитися на попередній порядок дня, який ми хочемо затвердити в сесійній залі і цього тижня попрацювати, багато є законів і законопроєктів, які пов'язані з різними проблемами АТО. Це не тільки стосується тих, хто воює, але й стосується людей, які поранені, інваліди. Це стосується переселенців, багатьох проблем, які зв'язані з АТО. Я думаю, що ці закони будуть мати підтримку в нашому сесійному залі. Друге, серйозний блок питань соціальних. Вони зв'язані з тим, що, ви бачите, ситуація соціально-економічна досить напружена. І, звичайно, людей тривожить і все, що відбувається з газом, з тарифами, з ринком газу. Це теж сюди я вношу. На вашу думку, зразу по ходу стосовно тарифного майдану, ви бачите вихід із ситуації, які можуть бути ухвалені законопроекти у Верховній Раді, щоб зняти напругу? Я думаю, що представники тарифного майдану самі повинні запропонувати сесійній залі ті проекти законів, які вони вважають потрібно. Інше діло, як та чи інша коаліція чи фракція буде визначатися, вибачаюся, фракція, то це вже діло кожного депутата. Законопроект в першому читанні про зниження ренти на видобуток газу. Ми в першому читанні його прийняли, ви знаєте. Законопроект, на якому наполягає фракція «Батьківщина», зокрема Юлія Тимошенко. Так, і наша фракція підтримала цей законопроект, інакше, ви знаєте, важко було б говорити про те, що він пройде в першому читанні. Ми також дуже ретельно дослуховуємося до робочої комісії, яка працює з приводу саме тарифних проблем. І очікуємо, що до другого читання вони нам вже більш чіткіші параметри цифрові запропонують. Який це повинен бути тариф, на який період, в який період, які можуть бути субвенції чи субсидії, який це механізм має бути. Я думаю, що отаку цільну картину ми швидше всього отримаємо вже, можливо, на цьому тижні.
Питання, що стосується безвізового режиму, протягом минулого пленарного тижня Верховна Рада ухвалила низку законів і низку законопроєктів у першому читанні. Потрібно завершувати цей процес. Це дуже, дуже важливий для нас процес. Я хочу сказати, що значну частину цієї дороги по безвізовому режиму ми спільно з нашими європейськими партнерами пройшли. Це залишилася вже досить незначна робота. Вона проводиться з нашими дипломатами. Я хочу сказати, що тут є нюанси, які, швидше всього, в залі, можливо, нас теж заставлять задуматися і досить серйозно поміркувати, бо часу небагато, а нюанси важливі. Але я думаю, що ми зуміємо в листопаді місяці завершити цю роботу з тим, щоб, як казав міністр закордонних справ, ми з січня місяця були готові вже працювати з Європейським Союзом в новому режимі. Стосовно мінських домовленостей, на часі питання окупованих територій, власне, вибори на Донбасі. Згадаємо, як активно обговорювалися конституційні зміни щодо особливого статусу Донбасу. Наскільки вдасться уникнути також політизації вирішення цього питання у Верховній Раді? Я думаю, що ми сьогодні вже бачимо, після того, що голосували 31 серпня зміни до Конституції, вляглися пристрасті, вляглися емоції. І ми бачимо, що сьогодні немає нічого надзвичайного. Ми проголосували те, щоб ці зміни внести в сесійну залу, щоб розглядали комітети, комісії, щоб розглядали депутати. Тобто ніхто ще нічого не сказав, що вже відбулося. Більше того, ми знаємо позицію президента і ми знаємо позицію коаліції. Ми ніколи не будемо голосувати кота в мішку чи щось темне, яке незрозуміле. І ще одне. Без сумніву, дуже важливий посил для нашого українського суспільства, що все-таки припинився вогонь. Припинилися смерті наших хлопців на Донбасі. Це дуже важливо. Звичайно, важливо тепер оцей позитив, цю динаміку позитивно розширити. Ясно, що ми маємо підвести законодавчу базу під це. Але сьогодні позиція нашої фракції, що ніколи не можуть бути вибори на Донбасі, якщо там є окупаційні війська, якщо там вбивають, якщо там не відведена техніка, якщо не відбулося обмін полоненими, якщо сьогодні нема можливості проводити агітаційну роботу передвиборчу, без страху на те, що тебе можуть поранити, вбити чи щось інше. Тому ці обставини навіть не дають можливості говорити про те, що щось може бути на зразок там виборів. Поки ми ці дуже суттєві фактори, які впливають на вибір людей, не знімемо, звичайно, там не може бути вибору. А от, власне, вибори у прифронтових територіях на кшталт виборів у Маріуполі, які так і не відбулися? Я хочу сказати, ну, дивіться, ми виходимо з дуже складної ситуації. Ми виходимо з війни. Ми розуміємо, наскільки ще пристрасті, емоції, наскільки ще знервованість суспільства на тих територіях є. Природньо говорити про якусь тверезість думки, про якісь аргументи, почути один одного ще дуже важко. І тому з наскоку, так як ми хотіли, не вдалося так швидко і так якісно провести вибори. Ми бачимо навіть не тільки на прифронтовій зоні, а подивіться, навіть в інших регіонах України, як нелегко провести вибори. Це все емоції, це все пристрасті, це все бажання. Я розумію, кожного політика бажання провести свою силу, свого кандидата. Використовуються різні технології, ми бачимо, що були порушення і так далі. А там під впливом от цієї військової обстановки, звичайно, були складнощі. Тому я б теж не робив би серйозних якихось закидів. Я вважаю, що швидше всього ми будемо мати сьогодні узгоджувальну раду. На одному із пленарних засідань ми розглянемо. Нам все-таки швидше всього прийдеться йти на те, щоб оголосити нову дату виборів і організувати вже більш спокійно, в нормальній обстановці, з узгодженням всіх параметрів, позицій передвиборчої кампанії. І таким чином дати людям зробити усвідомлений, спокійний вибір. Нова дата виборів – це тоді 60 днів потрібно на передвиборчу кампанію? Я думаю, так. Ми повинні витримати всю технологію передвиборчу, це треба зробити. Але не треба поспішати. Ну, дивіться, нічого вже не станеться, надзвичайно, нічого не станеться. Нам треба дати людям можливість спокійно зробити вибір. Бо це вибір не на день, не на тиждень, це вибір на роки. І тому треба, я думаю, заспокоїтися всім, помогти людям оцю спокійну обстановку
поширити на максимальну кількість виборців, поширити на максимальну кількість комісій, щоб вони мали можливість у нормальних умовах працювати. І таким чином зняти багато застережень і підозр з приводу ті бюлетені, такі бюлетені, на такому папері, не на такому. І таким чином провести цю кампанію. А стосовно підозр, власне, а хто винен в тому, що вибори у Маріуполі було зірвано? Звинувачення на адресу Центральної виборчої комісії, що ЦВК закінчили свій термін перебування в такому складі ще в 2014 році. Чи буде це питання виноситись на розгляд Верховної Ради? Адже сьогодні більшість політиків наголошують на тому, що склад ЦВК все ж таки потрібно змінювати. Так, у нашій фракції є бажання протягом цього місяця все-таки розглянути всю проблематику Центральної виборчої комісії, оновити склад, затвердити його у Верховній Раді і дати можливість нормально продовжувати різні передвиборчі перегони. Стосовно результатів місцевих виборів, ваша політична сила, блок Петра Порошенка «Солідарність», перемогла в 14 областях. Так. І 8 представників блоку Петра Порошенка проходять до другого туру виборів мера. Загалом, як ви оцінюєте цю кампанію? Чи задоволені результатами виборів? Чи на такий результат сподівалися? Я оцінюю позитивно результати виборів для нашої політичної сили. І скажу вам, ви праві, в 14 областях ми зайняли перше місце, в 6 областях ми зайняли друге місце, і тільки в одній області, Дніпропетровській, ми зайняли третє місце. Але я повинен вам сказати, що це нормально, це досить непоганий результат в умовах багатопартійності, досить широкої демократичності і як виборчого процесу, так і ситуації, яка є в країні. Ви бачите, багатопартійність дає можливість кожному агітувати за себе, за свою програму, за свої ідеали, програми, ідеї і так далі. Це нормальна ситуація, це абсолютно нормально. Ми ніколи вже не повернемось до того, як десь колись було, що буде тільки один список блоку партійних і безпартійних, і таким чином 5 років буде спокій. Не буде цього. Що стосується виборів, я відповідав за вибори у своїй Івано-Франківській області, я там депутат по мажоритарному окрузі. Я теж там задоволений. В мене, наприклад, в моєму районі Галицькому більше 41% виборців проголосували за наш блок до обласної ради. Я вважаю, це досить хороший показник. Голова райдержадміністрації 72% в селі отримав підтримку в районну раду. Взагалі в області всі голови райдержадміністрації, які балотувалися до районних рад, всі пройшли. Це підтримка людей. Люди бачать, хто працює, хто плуга, того треба підтримувати. Власне, яким чином формуватимуться коаліції на місцях? І з якими політичними силами готова ваша політична сила БПП об'єднуватися? Я хочу вам сказати, тут немає єдиної категоричної думки чи якогось єдиного категоричного посилу. У нас в різних районах, навіть нашої невеликої Івано-Франківської області, а там 14 районів, різні конфігурації політичних сил зараз в новообраних радах, різні конфігурації. Одні партії є, інших немає, і навпаки. Тому ми сьогодні ведемо перемовини, от, наприклад, навіть і в нашій обласній раді Івано-Франківській, перемовами з усіма, хто пройшов у раду. Ми хочемо створити максимально широку коаліцію з тим, щоб уже не перетягувати ковдру один на одного, а об'єднавшись у ці важкі місяці і роки, дати людям можливість побачити, що ті, хто прийшли до новообраних рад, хочуть людям добра. А якщо хочуть добра, значить треба працювати на конструктив. Треба працювати максимально на реалізацію тих практичних частин своїх передвиборчих програм, які дають людям можливість робити добро. За таких умов ви готові об'єднуватися з опозиційним блоком? Ну, у нас в Івано-Франківській області немає в жодній раді опозиційного блоку. А всі інші патріотичні сили, будемо з ними працювати. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був Михайло Довбенко, народний депутат України, представник фракції блоку Петра Порошенка. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському еталі.